Усім доброго ранку, 8:30 на годиннику, в ефірі «Поділля Центр новини». У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За останні 5 днів на Хмельниччині випало більше місячної норми опадів. Причиною став висотний циклон, який розміщувався на півдні Європи. Про це повідомила завідувач сектору метеопрогнозів Хмельницького центру з гідрометеорології Люся Кувалишина. Починаючи з середини травня, погоду Хмельниччини обумовлював висотний циклон, який розміщувався на півдні Європи, та атмосферні фронти. Гриміли грози, подекуди з градом, прийшли значні дощі. Так, за останні 5 днів на Хмельниччині сумарна кількість опадів склала від 49 до 87 мм. При цьому місячна норма 62-69 у нас складає. 21 травня атмосфера залишається нестійкою, прогнозуємо грозові дощі, вітер південно-східний зміниться на західний 7-12 метрів за секунду, паровий 15-20 метрів за секунду. Температура повітря вночі по області 11-16, у Хмельницькому 13-15 градусів тепла, в день по області 16-21, в обласному центрі плюс 18-20 градусів. Протягом наступних декількох днів очікується зниження температури і випадатимуть помірні дощі, каже Люся Ковалишина. Невеликі та помірні дощі, місцями гроза, температура повітря вночі знизиться до 7-12 градусів тепла, день на дещо коливатиметься. Проблему із затопленням вулиці геологів на речовому ринку у Хмельницькому можна вирішити, збудувавши нові колектори, каже начальник міського управління житлово-комунального господарства Василь Новачок. Щоб забрати таку величезну кількість води, потрібні великого діаметру колектора. Щоб їх збудувати, відповідно, треба переносити десь кудись якусь частину, мабуть, кіосків, на що навряд чи хтось піде. Там є діючі ливнівки, їх, мабуть, все-таки замало, але вони є. За словами Василя Новачка, ливнівки на геологів не підпорядковані управлінню житлово-комунального господарства міста. За їхнім станом мають стежити директори ринків. Із нового навчального року учні 10-11 класів можуть вивчати новий предмет «Основи сім'ї». Про це повідомила Ірина Ващеняк, проректор з науково-педагогічної роботи обласного інституту післядипломної педагогічної освіти. За її словами, програму розробив кандидат філософських наук, експерт з питань сімейної політики та сімейних відносин Адріан Буковинський. Для викладання нового предмету, каже Ірина Ващеняк, в області підготували понад 100 педагогів. За її словами, старшокласникам потрібно готуватись до відповідального батьківства. Школа може багато чого зробити, школа може допомогти дітям сформувати бачення того, як має розвиватися українська сім'я, як має розвиватися українська родина, як підготуватися до створення сім'ї, як підготуватися до народження дітей у цій сім'ї, як їх виховувати. Тому що зазвичай ми звикли до того, що у нас прикладом створення сім'ї є своя власна сім'я, а на превеликий жаль, українські сім'ї не всі можуть похвалитися таким досвідом. Новий предмет не обов'язковий для вивчення. Чи викладати основи сім'ї в школі мають вирішувати керівники навчальних закладів. Для цього їх, а також вчителів, психологів, представників релігійних інститутів, громадських організацій і керівників міст, районів та об'єднаних тергромад запросили взяти участь в обласному форумі «Щасливе батьківство», який відбудеться сьогодні о 10-й годині в обласному інституті післядипломної педагогічної освіти, каже Ірина Ващеняк. Наша задача – спонукати громади до того, щоб все-таки такий предмет було запроваджено. Інститут сім'ї не лише в Україні перебуває під низкою загроз, і загрози ці досить суттєві. Дати відповідь на те, як нам реагувати на ці загрози, як формувати відповідальне ставлення до батьківства, як створити відповідальну сім'ю. Саме на це покликаний знайти відповіді наш форум. 4,5 тисяч учасників зовнішнього незалежного оцінювання сьогодні в обласному центрі здаватимуть математику. Про це розповіла методист Вінницького регіонального центру оцінювання якості освіти Ірина Ковальчук. За її словами, на території області діятиме 21 пункт тестування.
Розпочинаємо процедуру зовнішнього незалежного оцінювання. Це предмет, який входить до складу обов'язкових в переліку історії України чи математика виноситься. І це предмет, який займає третє місце по кількості зареєстрованих. Здають завтра різні категорії. Це випускники загальноосвітніх навчальних закладів, випускники коледжів вищої освіти, випускники закладів професійно-технічної освіти і є випускники минулих років. Тобто різні категорії складають ЗНО. Наразі це всі новини, які ми встигли для вас підготувати. Більше дивіться о 13:30. На все добре.